На Дергачівщині внаслідок аварії загинули двоє пішоходів. ДТП відбулося ввечері 5 листопада на трасі в селищі Солоницівка. Як повідомили в поліції, «Лексус» збив двох товаришів, які переходили дорогу по пішохідному переходу. Від отриманих травм чоловіки віком 31 і 43 роки загинули на місці. 43-річний водій автівки не постраждав. За даними поліції, він у шоковому стані. За результатами проведеної експертизи, водій іномарки був тверезий. Відомості про аварію слідчим внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. Неподалік від Харкова у лісосмузі знайшли тіло зниклої студентки Аліси Оніщук. У п'ятницю зранку дівчина пішла на навчання, а після її ніхто не бачив. За даними правоохоронців, невідомий спочатку зґвалтував Алісу, а після задушив. Родина Аліси Онищук мешкала в Абаях менше року. В селищі їх мало хто знав. Кажуть, що вони орендували будинок, жили тихо, ні з ким не спілкувалися. Мати одна виховувала двох доньок. Аліса була старшою. Виглядить молодше. Я навіть не думала, що їй 15 років. Ну, я думала, їй років 12. Вона маленька така. Вона все час тут сиділа в телефоні і гралась. У цьому році дівчина закінчила Покотилівський ліцей та вступила до Харківського архітектурно-будівельного коледжу. В день зникнення, 2 листопада, дівчина вийшла з дому, як зазвичай, о 7 ранку, бо поспішала на електричку. Після цього мати Аліси не могла до неї додзвонитися. Жінка пішла тим самим шляхом, що й донька. По дорозі знайшла кросівок своєї дитини, потім поїхала в коледж. Але на заняттях Алісу ніхто не бачив. Наступного дня дівчину знайшли мертвою. За даними поліції, в дитини зник рюкзак, в якому був паспорт, телефон та особисті речі. Дівчина була одягнена. Наразі слідчі проводять досудове розслідування за кількома статтями Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, зґвалтування та розбій. Максимальне покарання за вчинення даних тяжких злочинів передбачає до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. У соціальних мережах поширюється інформація про покотилівського маньяка. Співробітник карного розшуку радянської міліції Юрій Черкасов у своїх мемуарах згадував декілька випадків діяльності злодія. Один з перших випадків стався у 83-му році. Тоді знайшли зґвалтований труп 14-річної дівчини з розтрощеною головою. Згодом злочинець бив ще 3 жінок. Харковом та прилеглими територіями поширились чутки щодо злочинів, котрі були скоєні. Це аж ніяк не сприяло стабільній розшуковій діяльності. Доходило буквально до паніки. Пізньої години чоловіки зустрічали своїх дружин. Дітей проводжали до школи. Підрозділи органів внутрішніх справ було переведено на цілодомовий режим несення служби. Про покотилівського маньяка деякі місцеві мешканці пам'ятають і досі. Не пам'ятаю, скільки це років було. Йшла на втору зміну і біжала в ліс на ту сторону. Девочку эту из на шее был не то шарф, не то косынка, затянута так вот, вот это, что я видела. Потом, я знаю, я шла на вторую смену, вроде поймали, он был комсоргом какого-то завода, его семейный. Да, был у нас маньяк, убил тоже девочку, убил женщину еще 73-летнюю, и еще там напугал, давил женщину тоже, ну не успел задушить. Так это мы уже так вот сами думаем, может тот уже вышел на свободу, но нас же никто не информировал. Посадили його, дали йому якийсь срок, вийшов ли він на свободу, ніхто ж цього не знає. Активісти розшукують свідків і просять всіх, хто в п'ятницю проїжджав поблизу моста Покотилівка-Бабаї, передати до поліції відео з реєстраторів. Прикмети маньяка – 35-45 років, зріст 1,85 м, худорлявої статури. На чоловікові була темна куртка і джинсовий рюкзак. Юлія Бойко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». На станції метро «Південний вокзал» поліцейські вилучили в чоловіка боєприпаси. 59-річний мешканець Запорізької області перевозив в рюкзаку ніж кустарного виробництва, електродетонатор без маркування, РПГ-22, гранати та запали до них. Вилучене направили на дослідження, відкрите кримінальне провадження. Військовослужбовцю загрожує до 7 років позбавлення волі. Де чоловік придбав та з якою метою зберігав боєприпаси, наразі встановлюють правоохоронці.
Опалення в усіх будинках харків'ян має бути до кінця робочого тижня, а гаряча вода – вже після цього, але в найкоротші терміни. Такі строки встановив міський голова Геннадій Кернес за підсумками наради з керівництвом КП «Харківські теплові мережі» та інших профільних служб і департаментів. Як повідомляють комунальники, наразі теплопостачання є на всіх об'єктах соціально-культурної сфери, за винятком одного дитсадка і однієї школи, де ведуться ремонтні роботи на мережах. Осталось у нас 291 дом жилой, который еще не подключался совсем. То есть по всем районам города, это не по одному. В общем, 96% подключения по всем сферам. У зв'язку із пониженням температури та аваріях на теплотрасах на приїжджих частинах може замерзати вода, попереджають в облавтодорі. Тому вже на цих вихідних дорожники Харківщини переходять на цілодобове чергування. Це 45 ділянок, близько 120 чоловік людей. Це при обичних погодних умовах. Обов'язково будуть чергувати на кожній ділянці, на кожній дільниці. Це піскорозкидач, навантажувач і обов'язково присутність відповідального працівника з числа інженерно-технічних працівників. В регіоні планують встановити майже 3 тисячі знаків «Слизька дорога». Крім того, гідрометцентр буде повідомляти службу автодоріг про надзвичайні ситуації. Також підготували 298 одиниць техніки. Ми маємо в розпорядженні вже близько 12 тисяч тонн солі, це майже 75% до кінця року, до кінця зимового періоду, тобто до квітня місяця наступного року при плані. Маємо близько 47 тисяч тонн фрикційних матеріалів. Близько 500 рятувальників цілодобово чергують у Харківському гарнізоні ДСНС. Вони чергують на 140 одиницях пожежно-рятувальної та спеціальної техніки. В резерві у нас близько 100 одиниць техніки і ще 500 рятувальників. Національний університет цивільного захисту надає в разі необхідності допомогу людьми в кількості 100 чоловік. В морози в області зможуть розгорнути 431 пункт обігріву. Завершити підготовку до зими на Харківщині планують 21 листопада. Юлія Біділа та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». В українських лікарнях головних лікарів замінять два директора. Один буде займатися господарськими та адміністративними питаннями, а інший – медичними. Зміни, які почнуть діяти з 1 січня, затвердили в Міністерстві охорони здоров'я. І пояснили, що така система вже давно ефективно діє в європейських країнах. В міністерстві наголосили, що нікого звільняти не будуть. Головні лікарі, які вже уклали або укладуть договори до 1 січня, продовжують працювати за старою моделлю. Тобто будуть керувати і адміністративними, і медичними процесами до терміну, визначеного в договорі. Капітальний ремонт у Кигичівському районному будинку культури не проводився жодного разу з моменту будівництва, тобто більше 60 років. Роботи розпочались у минулому році. За цей час повністю замінили систему опалення та електрику, покрівлю, всі вікна і двері. Дякуючи голові Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівні Світличній, за її підтримки були виділені кошти з обласного бюджету. Дякуючи нашому голові Кичівської районної державної адміністрації Роману Анатолійовичу Гончарову, виділені кошти були з районного бюджету. Закінчені кімнати, хорова кімната, музична кімната, методичний кабінет. На завершенні глядацька зала, в якій залишилося провести оздоблення та замінити підлогу на сцені. Соціально важливий культурний об'єкт – це районний будинок культури. Він має дуже велике соціальне значення для громади Кичівського району, так як в ньому проходять всі масові заходи, культурні заходи. Для продовження внутрішніх робіт додаткові кошти вже цього року пообіцяла губернаторка Юлія Світлична. Ми починаємо виділяти увагу підтримці інфраструктури, саме іменно культурної інфраструктури. Починає з цього. За последние несколько лет больше 200 домов культуры были охвачены капитальным и поточным ремонтом. Сегодня идут восстановительные ремонтные работы. Основные работы планируют завершить до конца года.
Ольга Куріленко, медіагрупа «Об'єктив». Поїзди в харківському метро тепер курсують по-зимньому. В підземці змінили графік руху. Як повідомили в прес-службі КП «Харківський метрополітен», на Холодногірсько-Заводській лінії мінімальний час очікування тепер складає 2,5 хвилини, а максимальний – 15 хвилин. На Салтівській лінії час очікування зменшився лише вранці і збільшився ввечері. А от пасажирів Олексіївської лінії зміни не торкнулися. Як відзначили в метрополітені, графіки змінюються 4 рази на рік і формуються з урахуванням кількості пасажирів. Олена Островерх працює на ринку 15 років. Жінка розповідає, зараз ціни на всі сорти яблук значно нижчі, ніж минулоріч. Не дешевші маленькі яблука для компотів. Ціна на них стартує від 4 до 5 гривень за кілограм. Елітні сорти яблуко-груша «Чорний принц» і «Гала» подешевшили на 3-4 гривні за кілограм. В цьому році дуже багато яблук. Дуже багато, так, великий урожай, дуже багато. Ціна була більша. А в цьому році... Это что 6,50, а так и 4 были, и 3. Економіст Олександр Попов коментує, значно впали ціни не тільки на яблука, але й на деякі види м'яса. Це найзначніше подешевшення цих продуктів за останні 3 роки. Але економіст попереджає, екстремально низька вартість протримається до свят. Ціни більше всього сокращаються на ті сорти яблук, які не можуть хранитися довго. І як негативну черту сьогоднішнього моменту, потрібно відмітити те, що, мабуть, в Україні не створено достатніх мощностей для того, щоб ці яблуки перероблювати. І, к сожалению, селяни, фермери і сільські господарства винуждені продавати по таким екстремально низьким цінам, що, в общем-то, добре для потребителя, але не дуже добре для производителя. Іменно тому, що інакше просто ці продукти пропадуть. Динаміка цін на яблука, додає економіст, формується конкурентними ринками, враховуючи різницю між попитом і пропозицією. За словами професора, тенденція сезонного подешевшення фруктів характерна і для Польщі. Анна Шевченко, медіагрупа «Об'єктив». Я вас вітаю. В студії працює Вікторія Вашкевич. Ви дивитеся блок новин економіки. У Харкові можуть знову подорожчати опалення та гаряча вода. А рейс до Арабських Еміратів планують відновити. І зараз детальніше про це. Вдруге за останній місяць у харківських теплових мережах заговорили про підвищення тарифів на опалення та гарячу воду. За даними комунального підприємства, 12 листопада у них заплановане відкрите обговорення нових цін. Вартість централізованого опалення та гарячої води може зрости ще на 23-25%. Нагадаю, кінці жовтня профільна нацкомісія вже погодила тепломережам підвищені тарифи. Кубометр гарячої води має зрости в ціні на 7 гривень, гігакалорія опалення майже на 70. Ми чекаємо публікації в газеті «Урядовий кур'єр». З моменту публікації наші нові тарифи будуть вступати в силу. Поки ми тільки чекаємо. Ми ще не бачили газету, не тримали її в руках. З початку року мешканці регіону сплатили до місцевих бюджетів майже 12 мільярдів гривень. За даними фіскальної служби, сума зросла на чверть у порівнянні з січнем-жовтнем минулого року. Основним фінансовим джерелом місцевих бюджетів є податок на доходи фізичних осіб. З початку року його зібрали у розмірі 7 мільярдів гривень. Як підкреслюють у фіскальній службі, за рахунок місцевих грошей у Харкові та області розбудовують інфраструктуру, ремонтують дороги та реконструюють парки та дитячі майданчики. Між Харковом та Об'єднаними Арабськими Еміратами може відновитися регулярне авіаційне сполучення. Як повідомили у міжнародному аеропорті Харків, тривають перемовини щодо запуску авіарейсу до міста Дубай. Нагадаю, найближчим часом стартують рейси з Харкова до Лондону та Відня, а у березні наступного року – до Рима та Мілана. Також, за даними керівництва аеропорту, вони майже максимально завантажили свої потужності та мають вийти на показник 970 тисяч пасажирів протягом цього року. Продовжимо блок новин економіки. На часі рубрика «Об'єктивні ціни» в огляді вартість макаронних виробів. Зробивши покупку, ви можете зекономити 2 гривні.
наостанок курс валют від Національного банку. Долар 28 гривень 2 копійки, євро 31,85 та англійський фунт стерлінгів 36,39. На цьому я завершую випуск. Продовжиться за кілька секунд. А я бажаю вам наснаги та гарного настрою. Хай щастить! Завдання зробити культурне, інтелектуальне, світське життя харків'ян яскравішим і цікавішим поставила перед собою дружина українського бізнесмена Марина Ярославська. Перший крок до знайомства із сучасними досягненнями талановитих людей з інших країн відбувся на майстер-класі Сердара Камбарова з візажу. Ярославська розповідає, це тільки початок. Надалі планується низка заходів, на яких кожен може віднайти те, що припаде йому до душі. Для мене найголовніше – це реакція публіки, як їм подобалось і... То, что ко мне подходит, благодарят, для меня это самое ценное. Значит, все получилось, но еще мы продолжаем, так что посмотрим. На захід з'їхалися учасники не тільки з усієї України, а й з Росії, Канади, Великої Британії та багатьох інших країн. Сердар Камбаров – відомий зірковий візажист міжнародного рівня та давній приятель родини Ярославських. Марина повідомила, що на всі майбутні заходи планує запрошувати тільки спікерів-друзів, тих, яким сама довіряє. Це ті люди, які хочуть поділитися знаннями, класного позвати психолога, наприклад, дитячого. Прийдуть мамочки, яким це завжди актуально, я просто по собі знаю, тому що багато інформації дается, но если человек приедет и это расскажет вот прям точечно, твою ситуацию может разобрать. Я думаю, это будет всем интересно. Олександр Ярославський охоче підтримав ініціативу дружини та розповів, що за його думкою саме такі події допомагають людям відволіктися від повсякденних турбот та політичних проблем. Підкреслив, що вони з дружиною мають за мету і надалі покращувати і урізноманітнювати життя Харкова. Це событие как-то розбавило всі ці наші економічні мероприятия. Ну і після Євро-2012 у нас не було таких подій. Подія несе благодійний характер. Кошти передадуть до харківських шкіл. Подробиці організатори обіцяють розкрити згодом. Аліка Піхтерева та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив». У Харківському палаці спорту пройшов четвертий міжнародний фестиваль спортивного бального танцю «Укрденс Кап». В змаганні брали участь біля тисячі пар з чотирьох країн. Наймолодшому учаснику – 4 роки, а найстаршому – 60. Це, мабуть, наша велика Харківська олімпіада, яку ми створюємо вже на протязі нескольких років. І прикладаємо максимум зусиль нашої команди для того, щоб робити цей праздник для дітей, для батьків і для спільноти. Сюди явно приходять побіждати. Щоб побідити, потрібно служити своїх педагогів, тренеров, наставників, людей, які окружають вас, і тоді все вийде. Організатори розповідають, головна особливість фестивалю – це зала. Потужний світловий дизайн, оформлення сцени, великі кулі та елітні авто біля танцювального паркету. Множество телевізійних проєктів зараз просто будоражить наших людей, які просто ринулись в зал і хочуть навчитися танцювати. Неважно, в якому віці, скільки вам років, ви хочете танцювати, ви йдете в зал і ви приобретаєте опит, танцюєте в удовольствие. Фестиваль – це майданчик насамперед для українських танцюристів, які не мають змоги відвідати подібні змагання за кордоном і отримати оцінку своєї майстерності від суддів міжнародного рівня. Цього року бали виставляли члени журі з України, Великої Британії, США, Литви, Польщі, Молдови і Німеччини. Звісно, будуть награди, будуть медалі, дипломи, кубки, подарки. Более того, на наших соревнованиях такая сильная судейская панель, очень много бывших чемпионов мира, которые сегодня судят. То есть для танцора это большая честь показать свой уровень, свой танец перед этими судьями. Наступный фестиваль, як анонсують організатори, буде ще вищого рівня. Анна Шевченко, медіагрупа «Об'єктив».
Харків'ян покатають на ретропоїзді. Як повідомили у прес-службі Південної залізниці, екскурсійний рейс запланований перед новорічними святами 23 грудня. Охочі зможуть придбати квитки у звичайних касах. Напередодні потяг традиційно повезе дітей-залізничників. В складі ретропоїзду – справжній паровоз 1954 року румунського виробництва, що працює на вугіллі. Більшу частину року він стоїть у музеї Південної залізниці, а пасажирів катає у свята. З Донецької області в екопарк під Харковом привезли лебедя Василя, якого не прийняли його ж родичі. Щоб врятувати птаха, люди кинули клич в інтернеті. Ваську знайшла літом на нашому пруду, в Северному пруду. Ну, на даний момент там обитала молода сім'я, яка мала маленьких птенців. І, скоріше всього, що молодий лебедь потравмував йому добре голову. Так, була набита голова. Це була першоначальна травма. Більше місяця Олена з тривогою спостерігала за лебедем і двічі приносила його додому. Жінка розповідає, після того, як Василя вигнали зі ставка, він сильно травмував собі ногу. Жінка організувала кампанію з порятунку птаха, залучила і користувачів соцмереж, і волонтерські організації. Люди почали телефонувати і пропонувати допомогу. За два дні ми зібрали суму 1000 гривень на дорогу птиці сюди. Як кажуть в екопарку, протягом двох тижнів пернатий буде на карантині. За ним будуть спостерігати, щоб не допустити зараження крові. Потім його випустять на озеро. Лебедю була оказана допомога, обробка рани, яка у нього в області голови була. Як, по нашим свідченням, виявляється, це розкльов його ж сородичей, з якими не знайшов спільний контакт, і його згнали із стаї. В екопарку підкреслюють, люди з прикордонної області зробили все, щоб врятувати птаха. І сподіваються, що на новому місці лебідь знайде собі пару. Олена Верекомська та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Розпочався чемпіонат України з баскетболу серед жінок у вищій лізі. Харків у цьому дивізіоні представляють дві команди. Одна з них – клуб ХАІ. До того два сезони поспіль виступала у суперлізі, але втратила двох високих центрових гравців і понизилася у класі у розрахунку на виховання молодої зміди. У нас три гравці грають 10 клас, поступили дівчинки з Дніпропетровка, з Миргорода на перший курс інституту. Ставиться задача молодим гравцям, які поступили, розкрити себе. Да, у них був досвід, але більше скамейки, ніж гри. У першому домашньому турі клуб ХАІ приймав іншу харківську команду «Інваспорт». За неї грає кістяк дефлімпійської збірної України, тобто дівчата з вадами слуху. Досвіду у баскетболісток вистачає, але їхня природа накладає відбиток і на манеру гри, і на її результат. У нас немає високих гравців, і нам трудно грати проти слышащих, вони не слышать. Ті можуть крикнути друг другу допомогти, а нам це тяжело. У першій грі ХАІ переміг з різницею в 29 очок, а доля повторної зустрічі вирішувалась на останніх секундах. За допомогою дальніх кітків своєї досвідченої капітанки Наталі Покровенко та її не менш влучних підказок молодим гравчиням, господарки набрали на 4 очки більше суперниць. Дівчатки дуже старательні. Я думаю, що ми зараз проведемо домашні ігри і справимося зі своїми помилками. Дівчатки додають впевненості і ми будемо далі показувати хороший результат. У другому спареному турі також на своєму майданчику баскетболістки ХАІ грали проти дублерок одеського «Інтерхіму». З огляду на турнірні амбіції зустріч була принциповою. Чемпіонат тільки-но розпочався, але обидві команди мають однакові кінцеві плани. Ну, ми, я так думаю, будемо боротися за четверку з ним, а там уже конкретно за міста в четверці. Хто де вийшов. Предполагаєте, що заруби ще будуть? Звісно, ми ще зустрітимося. Да. Про те, що зійшлись рівні суперники, свідчить рахунок. У першій грі харків'янки перемогли лише в один пункт. У другій могли на останніх секундах перевести матч у додатковий час, але програли з різницею в 5 очок. Однією з найрезультативніших стала Марина Ворончихіна. Вона забила 20 пунктів. Там все время смотрю на табло і бачу різницю в 10 очков, і я не можу зрозуміти, як це відбувається, тому що то, що ми забиваємо, у мене залишається в голові, а коли вони забивають, якось все в тумані відбувалося. І тільки на останніх 45 секундах починаєш цінити кожен м'яч. «Інваспорт» у другому турі також обмінявся перемогами з Полтавою. У таблиці групи харківські команди посідають третє та четверте місця. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив».